Ёж. Привет всем ранешним пташечкам. На сегодня план такий. Закінчити з першим Assassin's Creed. Все зрозуміло? Все зрозуміло. Візьмемо тільки світло трошки. Трошки не таке яскраве. Якось так. Хай буде так. І знаєш, на камері воно зараз здається більш білим? Це щось середнє між зеленим і блакитним. Ну і ваше здоров'я. Ми починаємо, слеш, продовжуємо грати перший Assassin's Creed. Серйозно, коли у нас закінчуються ножі для... Як це називається? Ножі, які ми кидаємо? Ножі для кидання? Метальні ножі? Ми повинні повернутися в Масіаф, щоб їх поповнити. Вау. Так, добре. Left stick browse. Ні, це просто... Я вже буду дивитися іншу карту, так? Speak with the pro leader in Acre. Значить, мені треба в Acre. Згадуємо керування, це ми біжимо. Це на степ. Наче боулінг граємо. Зби як можна більше людей. Вчасно натискати A, то він не падає, а стрибає, перекочується. По-моєму, навіть для перекоту це працює. Так, спавняться люди, зараз спавняться ось там четверо. He's going to hurt someone. No, I won't. Та не стій на дорозі в мене. Якщо так переживаєш, тебе б'ють. Дивився сьогодні новини зранку. Люди, які грають в четверту Діабло і намагаються її... Намагаються її пройти на хардкорі і зустрічаються з багами, через які хардкор проходження закінчується набагато швидше, чим вони планували. О, це неприємно. Та ініціатива близівша, типу, перші тисячу гравців, які закінчать... Привітки. Які закінчать гру на хардкорі до... Ну, до того, як це зроблять ці інші, їх імена будуть викарбовані на статуї. О. Чи воно дійсно треба було це робити на старті багатокористувацької гри? А ще вчора вийшов патч на Hogwarts Legacy, і мені було трошки стрьомно.
Бо це означає, що я можу зайти в гру і зустріти нові баги. Панове? Здоров був. Ваше здоров'я. Що, як проходять ваші вихідні? Так. Вписалися і погнали. Ну, слухай, прокрастинувати у будні дні це нормально після роботи. Трошки. Ні, звісно, але я повинен так сказати, щоб не образити почуття людей, які цим займаються. Але у вихідні дні. Я б агітував кинути мій стрім і йти кудись на вулицю провітритись, погуляти. Же, а у мене що, по-твоєму, п'ятниця сьогодні? А що у вас субота? Just a few coins. Як поживає любитель Elden Ring? Він прокрастинує разом з тобою. Привіт. Я ж наче правильно? Ні, я біжу не в ту сторону. О. Так, а хто Акру зруйнував? Що ми йдемо, блін, половина будинків якісь? Наче орки їх обстрілювали всю ніч. Бачите, пане? Але ви сказали, що це forbidden for me to be there. Я теж його тоді взяв. Але дуже сумніваюся, що найближчим часом буду перепроходити його. Чи проходити, в принципі, я. В жоден Fallout, по-моєму, не грав. Ну, щоб сказати, що я грав. Я запускав перший. Я... Все. Я тільки запускав перший. Я не рахую мобільні ігри з типу серії Fallout, або це... Не то пальто. Привіт, привіт. Привіт, прапор. Так, це ми прямо перед ним. Супер, десь тут бюро. Я знаю, що багато хто називає його найкращим з фоллаутів. Судячи по тому, як вони використали картинку для... Greetings, Altair. What news? Al-Muallim has named another. Calls himself Sabrand. I am familiar with the man.
newly appointed leader of the Knights Teutonic. He resides in the Venetian Quarter and runs Akka's port. I'll start my work at once. Here are the places where you should focus your search. On the docks east of here, among the ships and their crews. At the chapel to the northeast, near the cross overlooking the port. And to the north, in front of St. John's Gate. This is most helpful. My thanks for the guidance. Altair. Yes, Rafiq. I owe you an apology. For what? For doubting your dedication to our cause. No, it was I who erred. I believe myself above the creed. You owe me nothing. As you wish, my friend. Go in safety. Картинка, яку вони використовують для, як це назвати, називаються обкладинки. Вона виглядала мені якось трошки дивною чи застарілою, що. Але, ну блін, я не думаю, що, що я буду починати серію з, яка вона була. Називаємо це третя з половиною частина, правильно? Вона ж вийшла між третьою і четвертою. Так, ліворуч. Добре, я точно бачу, що на тій башті щось є. Ну? Звісно, їх всіх треба буде по 2-3 рази бити. О, так тобі. От же ж ви всі любите відбивати. Нані Кріволіє, дякую за фолов. Сподіваюсь, ти не орк. Ви баба прочитали? По-моєму, не прочитав. Може й прочитав, слухай, дуже тихо, я тобі трошки голосніше. Щоб чути. Ай, вибачте, вибачте, пане. Вас теж треба вбити. Привіт, привіт. Хе-хе-хе. Ласкаво просимо. То й що, я кажу, робобаба привіталася? За нашим новим фоловером. Коли в наушниках, я просто через раз чую, що вона каже. Добре. Як штат? Ну, що тобі сказати? Порівняно з тими, в яких ми були, доволі непогано. Для життя просто кайф. Достатньо дешево. Якщо порівняти з Каліфорнією. Так само зелено, як у Вашингтоні, який мені дуже подобається, який найбільше схожий на Україну. Сонячно, тепло. Практично не вдягаю штани і кофти. Штат наснився? Господи. Я про існування цього штату не знав, поки не зібрався приїжджати з Каліфорнії. Тому щоб наснився. Mm-hmm.
А що тут відбувалось такого? Ми кажи, а той факт, що це графіка Xbox 360, ще більше просто радує. Привіт. Дякую. Дякую, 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 господи. Які всі ваше здоров'я? Чемні. Ні, я не граю Діабло, бо я казав. Витрачати $100 на гру? В 2023 році я поки не згоден. Ми почекаємо, не знаю, наступного розпродажу. Чого хоч хтось? Оу! Так, а на кого треба залокатись? I'm sorry, I won't spare a few coins. Дякую. То що, як ти нас знайшла? Рекомендації Твіча, гра, ще щось. Too close for pickpocketing? Are you for real? How much is that? Enough for several weeks. What's he planning, I wonder? Perhaps he intends to flee. Something's got him very scared. Anyway, I must be off. He asked I deliver a letter to a courier at St. John's Gate. I best not keep him waiting. Цікаво. Ми хочемо вбити чувака, який збирається втекти. Я хочу вкрасти у тебе лист, ти ж знаєш. Alrighty. Я не знаю, куди правильно наголос, на ні чи на ні. Але питання було до тебе. Яким чином ти знайшла наш канал? Я зазвичай питаю нових фоловерів. У мене їх не так багато. Ні. Діабло різна, діабло різна. Як, дивись. В четвертій частині, наприклад, можна на коні поїздити. В попередніх такого не було. Потім що? В Резуректі ти вбиваєш діабло. А в четвертій частині ти буваєш Ліліт. Абсолютно різні. Декарт Кейн в різних місцях сидить. Інтерфейс стандартний знаходиться в різних місцях на екрані. Вони абсолютно різні, що ти. Та не кажи. Більшість людей грають в цю гру не через сюжет, а через мультиплеєр і трошки кращу графіку. І трошки більше луту. Тому, що мені тобі сказати? Я частково з тобою згоден. Особливо враховуючи, наскільки схожі кілька останніх ігор візуально для мене. Einmal schon habt ihr ihn verloren.
Куди? Чому я знову сюди залажу? Мені ж не треба було сюди. Ні-ні-ні. Панове? Панове, я вас попрошу, будь ласка. Не намагатися себе вбити. Бо саме цим зараз ви займаєтесь. Чому він наче по-німецьки говорить? Один пішов. Два пішов. Ух, багато їх. Holy crap. Так, я чув, що будуть більше 70 доларів, тому я зовсім не дивуюсь цінам. Але ціна в 100 доларів за гру, яку я не планував грати найближчим часом, вона... Мене трошки... Це сказати так, не виморожує, але... Новий Assassin's Creed буде коштувати 50 доларів мені. Так. Я цього лучника зараз своїми руками завалю. Іди сюди. На тобі. Так, ну, базовий сенс, розумієш, сенс брати якусь базову гру зараз, в якій є DLC і бонуси, які ти, ну, по-любому захочеш. Господи, да що з тобою? Альтаїра, будь ласка. А, так, праворуч. Тут нічого немає? Схопився руками, молодець. Молодець, холодець. Do something? Ясно, ще одному треба допомогти. Як завжди, 8 точок огляду і 8 жителів треба врятувати, так? Десь так. Продовжуємо сканувати територію. Так, ну що ж, судячи з усього, наш новий фоловер пішов по іншим каналам, тому гарного дня. І до зустрічі. 100 торрентів, ну слухай, 100 торрентів скачувати, навіть якби я хотів, я не можу. Бо this is America, мені не дадуть. До мене прийдуть хлопці з відповідних структур і нагадають мені про те, що піратство це погано. Ой, блін, не нагадуй про Хогвартс, не нагадуй про Хогвартс. Тепер ж кажу, такі змішані, двоякі почуття з приводу цієї гри. Після 3 місяців, як ми чекали фіксу. Жах. Чи можна скидати асасіна? Якщо не помиляюсь, ні. Я не пригадую, щоб, ну принаймні в тих частинах, які РПГ, можна було хапати. В другій, скоріш за все, ще можна, ну, типу, друга Resurrected. Господи, друга... Не Resurrected, а... О май гад! Brotherhood Revelation. А далі точно ні. Здається, в третій частині можна використовувати, я забув, як називається ця зброя. Типу ніж на мотузці, щоб їх підвішувати.
Але хапати так і скидувати з даху там практично не було таких місць. Приблизно так. Аналогічна штука, що про Jedi Survivor написано в Assassin's Creed Deluxe. Там додаються скини, як там, типу, за Assassin's Creed скини? О, господи, з... Як той, господи, Принц Персії скини. І саундтрек, і... Арт. Діджитал. Тому, скоріш за все, я буду брати стандартне видання. Я не бачу сенсу брати Deluxe Edition. Я не буду сидіти і слухати саундтреки на Xbox. Так. Так я так розумію, мені треба на маяк. Оу, це ця частина карти, яка з водою. Тобто я можу просто впасти в воду і померти. Круто, круто. Акуратно, не впади в воду. То, про що я кажу. От! Довбані алкаші. Там же щось має бути. Який бонус? Який бонус, крім ранньої гри? По-моєму, там все-таки якісь скини ще дають, чи що. Має бути щось. Вау. Причому, розумієш, яка штука? Якщо ти береш... тільки не БП, напевно, СП, ти хотів сказати. Season Pass. Не завжди делюкс видання містить Season Pass. І це трошки сумно. Типу, ти можеш купити делюкс видання, а потім так, слухай, ну, вибачте, але Season Pass, він не входить в делюкс, він входить в якийсь там супер делюкс, екстрім, плюс, ну, якось так. І це мене бісить, бо я, наприклад, брав максимальне видання другого Бордерлендсу, вони такі, окей, так, Season Pass ми випустили, круто, третього Бордерлендсу. Але потім ми випустили Season Pass 2, так, в який входить два гівених DLC, які ми тобі не дамо. Хочеш, купи за ціною 4 DLC для першого сезону. Я такий, окей, дякую, до побачення. Це нова країна, Україна? Привіт. Так, так, так. Ще має бути обов'язково Game of the Year Edition, яка вийде через кілька місяців, бо вона, ну, по-любому ж стане Game of the Year. Як же це не Game of the Year? Так, він має тут піднятися? Давай, Альтаїр, не цей. Я бачу, що тобі є за що чіплятися. Ну, засранець. Не хоче лізти. Як його змусити? Це? Ні, це перша частина. Ти ж бачиш Альтаїр. Альтаїр був лише в першій частині і в кількох місіях, здається, чи навіть в одній. У другій або в Бразерхуді. Ну хоч як можна тільки прокидатися? Уже ж обід. Уже ж буквально обід. О, тут має залізти. Єее. Так, ще трошки. Що, ніхто не стоїть тут? Як це так? Ідеальне місце, щоб постояти.
Ха-ха-ха-ха-ха. Ваше здоровье. Две брони, жесть, ну блин. Що таке бонусна броня для гри, для якої сенс практично всієї гри — це збирати лут? Я на Xbox'і. Чи на клаві, чи на геймпаді. Ми граємо з Xbox'а. Захоплюємо ми з ПК, але граємо ми з Xbox'а, тому... Мені здається, в цій гри навіть немає змоги грати на клавіатурі, якщо я її підключу до Xbox'у. Так, пане Алканавт, будь ласка, танцюйте на своїй стороні корабля. Не чіпайте мене. Ми акуратно обійдемо. Людей з деформацією стопи? Це все... Тобто сьогодні день всіх, хто ухилився від армії через... Як воно українською називається? Плоско... Стоп'є? Пльошко стоп'є? Так, мій хейт Діабло 4 пов'язаний саме з ціною. Про якість гри я вже казав, коли ми грали в бету. В принципі, гра виглядає гарно. Я б, можливо, в неї пограв. Але мені вона виглядає дуже схожою на суміш Immortal і, я не знаю, другий або Resurrected. Ясно, круто, ну тоді бажаю тобі гарного проходження. Ми нарешті теж добрались до того, щоб пройти лінійку всю. Я перший раз граю з консолі. Вау. Тобто засунути півтіло в воду тобі нормально? Дійшов до того, щоб пройти всю лінійку на консолі і перший раз проходжу її англійською мовою. Крім останніх двох частин. Здається, дві останні частини я грав на консолі, і тому я їх 100% проходив англійською вже. Пак за 28 баксів, да йди ти до дупи з такими цінами. Хе-хе-хе-хе-хе. Тобто, не по тому, що ми граємо не за Еціо, а за Альтаїра, а по відсутності плаща ти зрозумів, що це не перша частина. Вау. Воу-воу-воу! В нас стріляють? Excuse me? Так, я зрозумів, що ця частина закрита через те, що це портова зона і всі діла, але чому почали в мене стріляти? То не діло? Панове. Сховаємося. Привіт-привіт. Гейминг. Треба виспатись. Та слухай, вихідні, я вже казав, виспимося всі в домовині. Скинь 1000 гривень. Це ти про яку гру? Про Діаблу? Ні, ну так аналогічна тема з передзамовленням Assassin's Creed. Ти теж можеш купити скін. Я не знаю, скільки... $10 різниця в DLC. $10 по курсу, хай буде, ну... Та ні, 400 гривень, фу. Вась мейс ду? Як скажеш, бро.
Ух. Мені здається, час залазити на дахи. Слухай, ці алкаші, вони мене бісять. Ця частина міста, портова частина міста, чомусь. Це частина міста, де повно алкашів і вояк. Тут неможливо пройти, бо тут практично немає звичайних не військових, не алкашних людей. You will have my head? I don't think so. Так, я пам'ятаю, що вони написали. Типу, чого 6.6.23, тому що 2 помножити на 36, типу, 666, боу. Big brain release date, oh my gosh. А, я називаю раннім доступом те, що було коли-то. Місяць-два тому. Ото був ранній доступ. А те, що зараз це таке? А, тут 9 точок, а не 8. Ай-яй-яй. Мамма мія. Так, здається, нам сюди треба до потім. На пікпокетинг. Фіналка Альтаїра? Вже, ти маєш на увазі фінал Еціо? Фінал перших трьох частин? Фінал третьої частини, другої частини. That's rich. The man couldn't order his way out of a burlap sack. I've seen the mess he's made at the docks. I won't let him ruin mine. Just read the letter. You'll see his terms are quite generous. I grow tired of this. Look, I'll consider what he has to offer. Так, так. Це не той реліз, який буде з вайпом. Проте, коли ти дізнаєшся, що твій наставник насправді гімно собачий, він підставляв всіх? Насправді мені подобається перепроходити першу частину. З тої причини, що дивишся на гру, господи, під іншим кутом. Типу, я знаю, що буде далі. І на ті події, які стаються, типу, коли він нас, ну, начебто вбив, але насправді не вбив. Краще розумію, що і чому сталося. Такі, так, так, точно. Як я не помітив цього, типу, першого разу? Обожнюю красти з кишень. Так, праворуч від нас вишка. Сюди, вірно? Я бачу, пташка літає. Треба просто перевірити. Так, так, так. Прямо перед нами. Вон вона, вон вона. Доброго дня, пане. Гарного вам дня. Я вам трошки спинку почешу, добре? Домовились? Alrighty, boys. Поки я не подивився деякі відео, тому що я при перших проходженнях практично не читав ці листики, для мене була важкою кінцівка з Дезмондом. Спочатку... Слухай, ти спустишся чи ні? Дякую. Коли він цю подружку вбиває, а потім, коли він жертвує собою, я такий... Це дуже цікавий хід для серії, яка від Ubisoft, яка мала б тривати ще мільярд років і частин більше, ніж у Fast and Furious. Так, у мене схожа ситуація, але я
Напевно, що не протягом року, а протягом кількох років це робив на розпродажах. Так, праворуч від нас. В Юніті? Я не... Я не пам'ятаю, яка була кінцівка Юніті, це, напевно, добре. Мене знаєш, що зачепило? Мене зачепило кінцівка, здається, Роуг. Якщо хто проходив Роуг, пам'ятає, що кінцівка в цій грі — це початок Юніті. Я такий, коли я закінчу грати Роуг, я такий, типу, що-що, коло замкнулося? Оу. Це було несподівано, враховуючи, що Юніті і Роуг вийшли практично одночасно. Я цього зовсім не зрозумів, але окей. І Роуг я грав десь, напевно, через рік після Юніті. Ти вирішив мене вдарити. Хріна собі. Чуваки вдвох луплять одночасно. Ну все. Тепер це особисте. Ось так тобі. There we go. I hope so. Так. Best not to take any chances. I'll hurry home. Don't think I'll leave it again anytime soon either. You've done me a kindness, young man. Be assured I won't forget it. Я не впевнений, чи жодна з частин була прям розробкою на ПК, тому по-моєму, вони всі порти. Всі консольні порти. Так, праворуч, інформатор. Тут? Так, де пан інформатор, який скаже, давай, іди біжи, або... Або ще гірше, іди... Іди вбивай всіх. Тебе 30 секунд. О, привіт. 4 хвилини. Стандартна складність? А тут одна складність цього. В першій частині не було складностей, крім стандартної. О. For the love of God, 5 цілей за 4 хвилини. Так, добре, один. Диви, просто якщо хто пам'ятає, а це можуть пам'ятати мало хто, насправді. Мало хто може... Як там казав наш любий мер? Він казав, здається, російською, тому не будемо повторювати. Але коли виходила Rogue, знаєте, яку фічу вони просували? Я в той рік, коли мала виходити Rogue, був на виставці в
Як той стадіон називається в Києві, великий такий. Олімпійський, так? Хе-хе. Не тільки лиш усі, мало хто може. Правильно, правильно. То я був в Олімпійському на якійсь технічній виставці чи ігровій. І вони чи продавали, чи просто показували цю технологію, де ти керуєш очима. Типу, камера керується за рахунок того, що ти дивишся в різні частини екрану. Я навіть пробував це. Тому я не впевнений, що вони продавали Rogue як окрему гру чисто для того, щоб заповнити якусь, я не знаю, прогалину в серії Assassin's Creed, бо дірок тут вистачає на те, щоб закрити всі... Так, дірок для закриття сюжетних дірок. А, якщо не помиляюсь, це можна робити, але в подальших частинах. Бо, по-моєму, навіть в тих останніх трьох РПГ вони змінювали керування, і я під себе налаштовував. Так, 100% я це робив. Ну, іноді легше звикнути до нового керування. Проблема виникає тоді, коли ти хочеш пограти в декілька ігор підряд. І це якийсь РПГ з схожим керуванням. Так, праворуч від мене за будівлею. От тоді це проблема. Біжи! Да... Встань! Spare a few coins. Так, за стіною. Так, добре. Побігли нагору. Так. Пак платини 3400. Це ж вартість гри. Ну, добре, слухай, завжди існували дітки, яким давали гроші на обіди, а вони їх витрачали на Діабло. Воу-воу-воу-воу-воу! Тіпи заспавнулися просто з повітря? Чи мені здалося? Дякую. Так, я вже казав, найближчим часом у нас можуть виникнути деякі фінансові труднощі з донатами, оскільки у мене поки ніхто не знімає квартиру. Але на даний момент все добре. Не переживайте. Всі донатики за бали каналу будуть відправлені відповідним благодійним організаціям. Так, тут ліворуч. О, секрет. Угу. Я, здається, в другий грав. Чи як там, Fallen Angel та частина називалась. Так. Всіх п'ятьох вбили. А, позаду мене за будівлею. Так, так, так. Тільки не віщу, зараз десь тут буде тіп, який... Ух! Ух! Ух!
Злазь. Мені не треба, щоб мене помітили після 5 вбивств. That was not very nice. My gosh, мені треба бігти за все. Be strong. Так. Скажи, що він десь тут. Оце от він стоїть, ні? А він далі. You need money, go and get some for ya. The demons are back in hell. I am a saved man. Here is something for you. Так. I am sure it will help you find other demons that populate Akka. Demons. Now I must go back to Masyaf to cleanse my soul. Cleanse my soul. Господи. Чувак перепив, походу, у нього вже демони десь. Ні. Здавати квартиру фоловерам, та ну. Це, знаєш, це типу четвертий рівень підписки на Твічі. Перший, другий, третій і знімати квартиру. А скільки третій рівень? Перший це, типу, повинен бути, ну, для не України. $5, по-моєму, далі 25 і 125. Ну так, тоді невелика різниця між тим, за скільки я квартиру свою здавав. Ну що, скільки людей, стільки думок? Ніхто не змушує грати в Diablo чи в Mortal Kombat. Just a few coins? No. Іди вкради собі сама. Що не можеш заробити. В цій грі це недоступно, але... Якби можна було. Ап. Пане, що ви там французькою казали? Будь ласка, не вбивай мене тисячі кинжалом прямо в спину. Так, обов'язково так і зроблю. Я не можу праворуч залізти. Він не лізе. Це якийсь прикол. Ну? От що йому заважало просто пролізти? Нічого. 5-10-25. Хіба? Ха-ха-ха-ха. Чи грав я асасинів? Так, це моя... Одна з трьох найулюбленіших ігрових серій. Тому всі частини я проходив мінімум по одному разу. Єдине, що я не грав, це, здається, DLC до Origins. Так, я не грав DLC до Origins. Завдяки грі Assassin's Creed, в основному другій частині. Оу, вас треба підслухати, так? Завдяки цим іграм я полюбив подорожувати і якраз був... Відійди звідси! Був в Італії і був в тих місцях, які є в другій частині. His paranoia knows no bounds. He's doubled our shifts. No one sleeps. Wasn't so bad till he decided to make the port his home. He's planning something at sea. That's why he came here. Planning what? What's the meaning of this? The two of you off in a corner, whispering, plotting? Nothing of the sort. We were only... Only what? What secrets are you keeping? You misunderstand. Damned assassins. They're probably here right now, watching us.
Do you find this amusing? Do you? Yes. While you can. Double the patrols. Which ones? All of them. But we don't have the men. Find them. Recall our knights from the field if you must. Не всім подобається ця фіча, до речі, з набором людей. Мені вона теж подобається, я хотів, щоб вона з'явилася і в інших частинах. Рахуй, що у нас? Тільки в Алгалі з'явилось будівництво поселення? Ну таке щось плюс-мінус. Менеджмент своєї команди. Ну так, на жаль, Тір 5 сапка зараз недоступна через те, що мало хто може виїхати з України. Ні, що, у нас ще є місце в гаражі. У нас є місце на горищі. А ти, значить, сильний у нас, да? На тобі. І останній. Дякую. Ні, якби модератор жив на горищі, він би у нас бував трошки частіше. Набіги захищати вежі? Це в одній з других частин. Там, де ти менеджив поселення. Дядька Еціо, здається. Ай, так. Тір 6 теж частково недоступний. Хіба що ви живете в Америці, тоді я зможу переселитись до вас. Ну, це тримати маєток. Знаєте, стрімер трошки зажерся, він згоден жити в великому маєтку або в замку не старіше 18 століття. Wait a second. Оце воно. Ліземо нагору, ліземо нагору, відкриваємо собі нову точку огляду. Ту-ту-ту-ту-ту. Та підожди, всі ж три частини були в Італії. В різних частинах Італії, але, по-моєму, всі три в Італії. Так. Ні, вони все правильно роблять в плані того, що зараз Міраж не виходить. Достатньо багато релізів на цей рік. І восени... Перед святами, але після того, як хайп на всякі там діабли пройде, ідеальний час, мені здається. Пане? Мінус тамплієр. Ч?
Чого він просто стояв там? Де логіка? Ох уж ці тамплієри. Третя частина вся в Стамбулі? Блін, ну це ж добре. Я виходить забув деякі частини сюжету Assassin's Creed. Мені буде цікаво перепройти їх. Ну, мені буде в будь-якому випадку цікаво їх перепройти, тому що це моя улюблена серія, але... Той факт, що я не пам'ятаю деяких сюжетних поворотів. Так, а звідки я маю подивитися? Прямо переді мною. Help. I need somebody's help. Звісно, не працює. Чого раптом в мене працювала команда з матюками? Коли у нас на каналі використання нецензурної лайки заборонено законом. Ай-яй-яй. Ви мене перепутали з якимись іншими стрімерами, у яких є такі команди. Я б спитав кого, щоб їх не рейдити, не заходити, але... Я думаю, люди хороші. Братство. Ну так, перевірочне слово брац. Тому братство. У мене є два браци. Funny. По-моєму, братц — це назва ляльки, так? Такі були популярні деякий час. Тільки там все одно, по-моєму, через те вони пишуться. No, that's... you don't have reason to be here. This place is restricted. Be gone. Restrict for my ass. Так. Вою. О. When you have been exposed to the Ваше здоров'я. Ну, слухай, вони всі трошки втомлені. Насправді, те, що вони нас ігнорять, це цілком відповідає сюжету. Ми щойно підслухали вояків, які говорили про те, що у них подвоїли, як це називається, час роботи, час патрулювання, і вони всі не висипаються, тому те, що вони нас взагалі бачать, це вже хороший знак. Фігаро там, фігаро тут. Ох. У мене сьогодні груша. Буду їсти грушу. Ваше здоров'я.
Мені більше подобається, коли вони своє ж збивають. Так, так, так. Ну, ось пан інформатор. Did they let you into the city or did you fight your way in? Oh, perhaps I should be more respectful, as I myself now require your help. I spent too much time in the harbor brothel last night and insulted a Teutonic knight's wife, or so I am told. Now there is a group of them after me. Could you give me a hand or a blade? If you return before I leave the city, I will give you the benefit of my wisdom. Так, добре, три вбивства. Де один? Ага. Так, одного є. Другий десь праворуч. О, він всередині. Два, супер. Секундочку, дуже напружений момент. Третій. Не кажіть, що він там же. А ось третій. Так, і тікаємо. Гарно вам відпочити. А, інформатор там, де ми щойно були. Хвилини 44, щоб повернутися. Так, вперед. А, все, це так швидко було, ми пробігли вже практично. Ні-ні-ні, не сідай на лавку, я не просив тебе це робити. Ваше здоров'я. The only thing more dangerous than a drunken sailor is one who is also angry. I know it does not seem like much, but with your wisdom, I am sure it will help. Держи, а ти хочеш пограти в VR на вулиці? Подивився новини про третій квест, в якому буде кольоровий high quality pass through, що можна робити доповнену реальність. Не знаю, для чого мені це знадобиться. Можливо, буде прикольно попрацювати в окулярах, зробити собі кілька моніторів додаткових. Якщо там можна буде декілька типу 4К моніторів лупити, буде класно. Жушвілі шпечі, шушплі. Alrighty, boys.
responsible for this. Так, позаду. Вишка, біжимо до вишки. О, ні, мене попалили. Як це жахливо. Що нам тебе робити? Ми ж ніколи не втечемо від них. Ні, без шансів. Ай-яй-яй-яй-яй. Це вона? Це вона. Лиш вона, лиш вона. Не, ну на щастя, інтернет — це місце, де нових друзів можна завести. Скільки нових знайомств у мене з'явилося з моменту, як я почав стрімити? Там багацько. Привіт! Ха-ха-ха. Так, я дивлюсь, що це цілком працює. Люди люблять, щоб їх байтили. Ха-ха-ха. Так, в яку нам сторону? Дайте нам сюди. Jurisdiction. Так, пане, ви де там? Ага, він десь з цього боку. Я тобі нічого не дам. Не підходь до мене з проханням про пару монет. No, you don't understand. Отак от. Oh my. Люблю потягусики. Ваше здоров'я. Слухай, тут нещасних три каліки стоїть? Я можу тебе вже відлупити? Все, все, супер. Ідеально. Ага. That's not what I'm after. Then what? Sabran's claimed near 100 ships. For what purpose? A blockade. They're to sail for open water and establish a perimeter. For what? Does Salah ad-Din intend to strike from sea? No, it's not he we defend against, but ships from home. To deny Richard more troops. Why would one of Richard's own want to see him weakened in this way? I don't know. Ask Sibran. They're his orders. I'm just meant to carry them out. Now, please, let me go. I've told you all I know. I'm sorry. I cannot risk you telling him I'm here. Прям попереднє повідомлення перед тобою написали, чому. Якщо до кінця дочитати назву стріму, то буде зрозуміло, що вона означає. Не можна нікому вірити. Бач, люди нові приходять, тому що вони читають Діаблу. Але ж по картинці прев'юсі і в категорії написано, що це Assassin's Creed. Так, так, так. Ха-ха-ха-ха.
Ні, насправді, знаєш, люди думають, типу, та, хтось забув категорію поміняти. Написав Діабло, зараз Діабло вийшла, 100%. Боже, скільки їх там! Давайте тікати, я не хочу битися з 20 типами. Так. Стоп, мені лишилося врятувати одного? Чи тут десь ще є вишки? Чому? Так, мені лишилося врятувати одного тіпа. Давай, проходим. Сюди, тепер біжимо берегом. Це, напевно, що буде найшвидший спосіб. Бля. Не зупиняйся, освіжайся. Отак. Я не скажу, що я люблю ті часи. Бо в ті часи, коли вийшов перший Assassin's Creed, у мене навіть не було змоги пограти в нього. Але якщо порівнювати ці часи з тими, що зараз... Так. Тобі. Не замахуйся на мене своїм мечем. Упс. Ми мало не впали в воду. Та я нормально розвалю, причому диви, більшість з них у броні. А я їх просто як горішки. Отак. Кількох утопив. А жіночка втекла, і нам доведеться зараз відбігти і почати все заново. Диви, що я казав? Ми всіх завалили? Але нам треба всіх завалити ще раз. Бо коли почалася бійка, ми бійку почали не з тим, хто на неї напав, а просто з тіпами. І вона пішла собі. Defenders of the people. All citizens saved. Oui. Все, пішли звідси, поки на нас знову ніхто не напав. Акуратно обходимо. Да ну... Щоб ти був живий здоровий. Я просто займався своїми справами, він на мене такий асасіна. Стояли собі, що ви повскакували? Удачі тобі. Удачі тобі в твоїх починаннях, пане тамплієр. Так, давай, наша улюблена локація. Підходьте по одному. І раз. І два. І три. І чотири. Ні, не вийшло. І чотири. А ну, стоп. Це так не працює. І 4. І 5. Супер. Так, якби ми проходили в режимі пацифіста, я б міг сказати, що я їх не вбивав, їх вбила гравітація. Які можуть бути до мене претензії? Гравітація безсердечна, ти... Були
низенько, здається, оця, так. Будівля з куполом. Greetings, brother. How fares your search? I've learned all there is to know about my target. Share your knowledge with me, then. Sabrand is said to be consumed by fear, driven mad by the knowledge that his death approaches. He has sealed the docks district, and now hides within waiting for his ship to arrive. This will make things dangerous. I wonder how it is he learned of your mission. The men I've killed, they are all connected. Al-Muallam warned me that word of my deeds has spread among them. Перо під ребро. Так, візьмеш ти цього чи ні? Довапер, дякую за фолов. Сподіваюсь, ти не орк. Of course, Rafik. But I think it will be to my advantage. Welcome, welcome. Fear will weaken him. Ваше здоров'я. Private vessel. Знаєш, що в мене ще не пройдено? У мене не пройдено, я згадав після цієї GTA San Andreas. У мене не пройдена третя частина GTA. Я так і не зміг її пройти. Я не хочу грати ремастер, я б дуже хотів пограти стару. Я так розумію, що ремастер, він, ну, така ж фігня, як і ремастер San Andreas. Так, назад. Сюди трошки ліворуч, вірно? В сторону порту. Vice City я проходив до кінця 100%, я пам'ятаю, як там закінчився сюжет. А третю частину ні. Та ну, перші частини, перші, ранішні частини практично будь-яких ігор були хардкорними по своїй натурі. Керуванням автомобілем, точність стрільби NPC по тобі. Вау, тут є де сховатись. Ой, гош. Поїмо пошуки грушку. Я повинен спуститися? Він щось говорить? Mistaken, Master Sibrand. I would never propose violence against any man, and most certainly not against you. So you say, and yet no one here will vouch for you. What am I to make of this? I live a simple life, my lord, as do all men of the cloth. It is not for us to call attention to ourselves. Perhaps. Так. Perhaps they do not know you because you are not a man of God, but an assassin! Ми пробрали всі елементи інтерфейсу, щоб грати максимально
складно для себе і максимально immersive experience. Саме перше. У мене нема вік, у мене DJI Mini. У нього режим ховер. Is it the presence of guilt that compels a confession? But I confess nothing. Ah. Літати на ньому прикольно, але так, хотілося б спробувати в окулярах колись. William and Garnier were too confident, and they paid for this with their lives. I won't. Це не мій перший дрон, тому літати на дронах мені подобається. Єдине, немає на це час останнім часом. Let him stay my hand. You've gone mad. Треба буде зняти якісь вам відео, скинути в Телеграм чи в Діскорд. Report any suspicious activity to the guard. I doubt we've seen the last of these assassins. Persistent bastards. Now get back to work. Він наче якийсь цей бос із Dark Souls в цьому шоломі. Скажу, тут основна проблема не в тому, що набори дешеві чи дорогі. А в тому, що треба виділити час на це. Мається на увазі кудись поїхати, щось познімати, політати. Так, окей, він відплив кудись. Він буде плавати по кругу? Чи куди він? Так. Ні-ні-ні, не сідаю. Ми ж граємо на консолі. На консолі немає нічого. Я не впевнений, що екранізатор існує для неї. Да. Пливи собі. Далеко це скільки? Ну, по-моєму, 500 метрів цілком нормальна відстань. Так, у мене в профілі все написано. У нас ПК, який потягне будь-яку гру, але я позиціоную себе як консольного гравця. Окей, окей. Я через дах залізу до вас, хлопчики. Якщо у вас з цим якісь проблеми. Я просто йду, все нормально. Не звертайте на мене уваги. Так, так, так. Блін, ну це значить, у тебе дуже дешевий такий. Бо мій товариш збирав сам. Замовляв деталі, пульт, окуляри. І достатньо далеко він літає. Звичайні DJI-вські, такі як у мене, ті, що не FPV-дрони, вони можуть літати до... Скільки вони заявляють? До 10 кілометрів, здається, але я більше кілометра не відлітав від себе. Це було прикольно, коли я був в Каліфорнії, я відлітав від себе дроном більше, ніж на 500 метрів в океан. І це було трошки стрьомно, трошки стрьомно. Типу, ти ж маєш
по закону, ти маєш постійно бачити в полі зору дрон. І коли дрон відлітає в океан на 500 метрів, нереально бачити. Да. Так. Leave peasant. Сам ти peasant. Асасіна. Так, асасін тут. Де він? А куди він дівся? Я його загубив. Він ліворуч від мене. Де це мале секло? Вон він де. Іди сюди. Куди він дівся? Він розвернувся? You bastard. Він уже тікає містом, так? Так. You son of a... Він через цю пробіг. Що? Як я повинен його швидко зл... Finish them quickly. І що тепер? А, ось де вона. Дядь. Ізі-пізі, зараз ми всіх 300 чоловік вб'ємо. And another one. Добре. О! Я думав, чи спрацює тут наша улюблена тактика залізти нагору і вбивати їх згори. Я когось вбив. Добре. Стоїмо в захисті. Швидкість інтернету 375. Це непогано? У мене трошки більше все одно, але... То таке, то я. Мені стрімити треба. Так. Давай. Мінус один.
Ай-яй-яй-яй-яй. Так, стоимо в захисті. Оу! Ю! Jar carriers can easily break your cover. Пішов у воду. Пішов у воду. І ти теж. Пішов у воду. Ти що мене відбиваєш? У воду, я сказав. У воду. За ним. Вони просто навчаються. Так, де там цей? Де там наш плавунець? Привіт. Бач, це дуже стресово, коли він звисає. Ні. Він ж просто йде, правильно? Я можу зараз оповти з боку. По ідеї мені просто треба її схопити. Все вірно. Так. А ну швидко всі три креда. Максимально не цікаво, якщо ти не знаєш англійської мови. Я скажу, що мені дуже комфортно грати. Fine! None of you will lift a hand in defense of your master! I'll take care of this heathen myself! Так. По кому він стріляє? Тип просто лупить. На тобі з'їж лайна. Без всяких побігушок по місту. Четвертий Black Flag. If not your god, then what? Nothing. Nothing waits. And that is what I fear. You don't believe. How could I, given what I know, what I've seen? Our treasure was the proof. Proof of what? That this life is all we have. Linger a while longer, then, and tell me of the part you were to play. A blockade by sea. Keep the fool kings and queens from sending reinforcements once we conquered the Holy Land? Freed it, you fool, from the tyranny of faith. Freedom? You worked to overthrow cities, control men's minds, murdered any who spoke against you. У будь-якому випадку ми граємо з консолі, тому будь-яка озвучка, крім офіційно дозволеної в Америці, вона мені недоступна. Так, добре, найскладніша частина. Вижити.
Цензуру вырезала. Як проходження гри мною допомагає тобі зрозуміти, що сьогодні субота? О май гош! No freaking way, you guys. It's too much of you. Run for your life. Асасіно. Подалі від води. Просто подалі від води. Біжи подалі від води. Все інше. Все інше нас не цікавить. Ліземо нагору швиденько. Так. Чекаємо, поки всі позбігаються, скидемо з дахів. Я кажу, ми всіх скидемо з дахів, а не нас хтось скиде з даху. О май гад! And another one. And another one. А двох не вийде? Ні, ти просто подиви. Ні-ні. Ау! Встиг, схопився! Давайте, всі тут. Диви, як груші падають. Як ми стоїмо на краю, не падаємо? А, точно, точно. Вітаємо, сьогодні субота. Як орієнтуватись по дням тижня? Давайте, застрибуйте. Їх, ну, їм все нормально, диви. Так реально. Спробуй ще раз. У тебе вийде, я в тебе вірю, давай. Ти зможеш. Ще один раз. Давай, хлопче. Він свого батька кличе? Я відійду, отак, отак. Є. Yeah. Фух, ой божечки. Це ж треба було? Точно, точно. Ні, слухай, як тоді 20 на одного йти, то нормально, да? О май гад.
Наша пісня гарна, і знову починаємо її. Ти не впав? Добре, вибач. Так, а де у нас ця асасиняча? Не туди біжу. Хоч бури та не спускайся на землю. Алрайті. Зараз я спущусь і хтось такий асасіно. Трохи не вистачає цих от... Та... Не вистачає швидкого способу піднятися нагору, як в другій частині. Так, так, на консолі. Все вірно. Трошки позаду. Я практично всі ігри граю на консолі. На ПК ми граємо тільки VR і деякі ігри, які в мене недоступні на консолі з тих чи інших причин. Або чисто, щоб протестити. Так. Я його кинув в інше місце. Але нехай. Так, ми грали в... Overwatch 2, в Borderlands, в... трошки навіть в... як цей... Warzone? Sabran's life is ended. So it is. So it is. You should ride for Masiyaf and inform Al-Mu'allim of your success. Yes. I should return and speak to him. Of this and other things. Is everything all right, my friend? You seem distant. It's nothing, Rafiq. Just a lot on my mind. Talk to me then. Let me help. I need to make sense of this myself first. But thank you for the offer. It is the men you kill, isn't it? You feel something for them. How? Ah, my friend. You are not meant to enjoy these grim tasks. Regret, uncertainty, sympathy. This is to be expected. I should not fear these feelings. You should embrace them. They are what keep you human. What if I'm wrong? What if these men are not meant to die? What if they mean well? Misguided, perhaps, but pure in motive. I am but a Rafiq, Altair, and such things are beyond me. Perhaps Al-Mu'allim can help you to make sense of it. Yes, perhaps. Thank you, Rafiq. It is my pleasure to have served with one as skilled as you. Щоб звикнути до шутерів на консолі, треба буквально 2-3 тижні. Ха-ха-ха-ха, як казав Арестович. Ні, справді, десь за 3 тижні я нормально звик до шутерів на контролері. Taken care of. I want that progress report by tomorrow morning. I've got some work I need to do. Ми не бачимо, з ким він говорить, так? А, це він мені сказав. Ясно, ми не знаємо, хто говорив з ним. І нас відправили поспати перед фіналочкою, так? Alrighty. Що мала поговоримо? I think there's a problem with the animus. Nope, it's working fine. Ваше здоров'я. I'm pretty sure it just ejected me when it... I'm pretty sure you should shut up. You ready to finally tell me what's going on? We have to stop them, Desmond. When they access that last memory of yours, they're just getting started. They want to change everything. The way we live, the way we think, the way we are.
You've gotten the lecture from Vidic about what's wrong with the world, how we need order and discipline, so they're going to give it to us. Only we don't have a say in the matter. How? The Templar treasure. They think it... Miss Stilner? I'm here. I need you to upload Desmond's files to the database. Got it. Они ты за нее? Божественная анимация просто так, как вона підійшла як сила. So what? You're using me to find this Templar treasure? What do they call it? The Peace of Eden? Yes. Well, ні, ні, звісно ж ні. So I don't know why they're wasting all this time. Я вперше прохожу її англійською. Why don't they just send their people to pick it up? They can't. It's not that simple. The artifact from Messiah, they had it. It was destroyed in the accident. Then what are they hoping for me? Oh, what? To tell them. They're hoping he'll show them where the other ones are. You mean there's more than one of these things? Oh, Desmond, you have no idea. Вони знищили яблуко Едема? Is there a problem, Mr. No, woman. Everything's Denver on my end. I've got to move these files before he gets suspicious. We'll talk more later. Wait, what's that mean, everything's Denver? It means everything's fine. Why Denver? It's a reference to Denver International Airport. There's an underground facility there. It's where the accident happened. Huh. Інцидент в метро Денвера. Він згадується ще десь? Денвер. Підожди. Я... Денвер, штат Колорадо? Я був у Денвері. Ми були у Денвері, коли літали в Майамі, Нью-Йорк. У нас тоді була зупинка в Денвері. Я, по-моєму, навіть розповідав, коли розповідав про нашу відпустку минулорічну. Я був у аеропорту Денвера. Я не чув ні про які інциденти з яблуком. Whatever. Aren't you tired? Ясно, ясно. Ти більш зі мною не говориш. Ну, давай глянемо, що нам скаже цей комп'ютер. Напевно, нічого, бо... Так, вона тут. Типу, ти не можеш залазити в комп'ютер людей, якщо вони поряд стоять. Угу. Ха-ха-ха. Так, але все одно, ну, скільки років грі. Порівняти з деякими іншими іграми, які вийшли в цей час, доволі непогано. Так, все вірно, ми будемо проходити всі асесіни. So why not tell me what's going on? Humor me. I'm not an idiot, Mr. Miles. I think you've already learned quite a bit. I don't know what you're talking about. Of course not. All right, let me ask you something else then. Yes? Some of the stuff I'm seeing in the Animus, sometimes it seems wrong. Untrue, like the history is off somehow. It doesn't what, Mr. Miles? Match up with what you read on an online encyclopedia? What your high school history teacher taught you? Let me ask you something. Do these supposed experts have access to secret knowledge kept hidden from the rest of us? There are books, ну, звісно ж, є секретні знання, по-любому. Some of it seems to contradict what the Animus is showing me. Anyone can write a book, and they can put whatever they want on its pages. Anything. Used to be, we thought the world was flat. Some people still do. Yes, and they publish books about it. Це груша Едема. I believe there's also a book claims the world was created in 7 days. A bestseller too. Where's this going? Інцидент, про який вони говорять, це те, що я з'їв яблуко Едема, тепер мені доведеться з'їсти грушу Едема. What's that your ancestors said? Nothing is true. Everything is permitted. Yes, exactly.
It's part of what makes the Animus so spectacular. There's no room for misinterpretation. There's always room. Touché, Mr. Miles. Now that I've answered your question, can we begin? А, давай, давай надеремо дупу Альму-Аліму. Так, суперзір у мене ще не з'явився, він з'являється після проходження гри, так? Смачного тобі. We have much to discuss. We have much to discuss. Robert de Sable is now all that stands between us and victory. It is his mouth gives the orders. His hand pays the gold. With him dies the knowledge of the Templar treasure and any threat it might pose. I still don't understand how a simple bit of treasure could cause so much chaos. The Peace of Eden is temptation given form. Merely look at what it's done to Robert. Once he tasted of its power, the thing consumed him. He saw not a dangerous weapon to be destroyed, but a tool. One that would help him realize his life's ambition. He dreamed of power then? Yes and no. He dreamed and still dreams. Like us, of peace. But this is a man who sought to see the Holy Land consumed by war. No, Altair. How can you not see when you're the one that opened my eyes to this? What do you mean? What do he and his followers want? A world in which all men are united. I do not despise his goal. I share it. But I take issue with the means. Peace is something to be learned, to be understood. To be embraced. He would force it. And rob us of our free will in the process. Strange to think of him in this way. Never harbor hate for your victims, Altair. Such thoughts are poison and will cloud your judgment. Could he not be convinced then to end his mad quest? I spoke to him in my way through you. What was each killing if not a message? Чат дуже уважно дивиться за тим, що відбувається на екрані. Не хочуть перебувати дядька з яблуком Едема. Let this final offering lend you strength. Go, Altair. It's time to finish this. Блін, ми маємо вбити Робера. Extra throwing knife, okay. Sword expertise, damage. Okay. Що у нас виходить? Ні, не женіть, мені треба ще раз. Я щось думав, що це був останній. Я навіть спеціально викачав в Ezio Collection. Та нічого, он походу Робера де Сабле йдемо потихеньку вбивати. Так, я in a rush. I'm running to Jerusalem. Ну, яблука смачні, слухай. Я можу їх зрозуміти. Це прикинь, якби у них було не таке яблуко, а хоча б якась Антонівка. Вони б там глотки просто один одному поперегризали. Шпонька заспавнилась. Білий налив, білий випив.
Так, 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 що тут у нас? Що тут у нас? Дорога, яку ми бігали вже разів 20 за цю гру. Up. Up and down, over the deep blue sea. Може, в селі так... В селі так казали, але на Твічі це може бути сприйнято як дещо інше. Кого? Доктора Лівса? Who is Dr. Leaves? Я не впевнений, що ви можете знати, яка в мене хата. Чорт, у нас цілий регіон у Єрусалимі. По-моєму, у мене битва буде не в самому Єрусалимі в кінці кінців, а за його межами. Остріб скарбів маєш на увазі? Ти не даси мені пройти? Тоді помри. А. Бачиш, коли я читаю чужі повідомлення, бо свої я зазвичай не читаю, деякі букви я можу плутати, особливо коли дивишся одним оком на екран. Пане, зупиніться, будь ласка. Так, у нас була одна незакінчена справа. Знову ці, що обзиваються імбіцилами. Панове, не обзивайтеся імбіцилами. О, тепер все добре. О, я люблю добивати їх, знаєш, тим, що в мене в руках. Я добиваю їх своєю харизмою. Насправді, ми не б'ємо їх мечем, ми розповідаємо їм дуже смішні жарти, і вони надривають животики, і через це падають на землю, і починають кататись по ній. Так, в цій грі немає вбивств. Це гра про стендап-комедію. О, так, так, так. Кемі Бойбі Мейхі Сюртен. Кемі Бойбі Мейхі Сюртен. Я читав, що це ж, ну, вони в кожній грі додають можливість грати з озвучкою країни, в якій відбувається дія. І в наступній частині в Міражі буде, яка там якась... Арабська чи що? Safety and peace, Altair. Upon you as well, brother. Seems fate has a funny way with things. So it's true then. Robert de Sable is in Jerusalem. I've seen the knights. Він відключений. Follows that man. If he's here, it's because he intends ill. I won't give him the chance to act. Спеціально для того, щоб зробити гру складнішою. Your thoughts, brother. We both know no good can come. І реалістичнішою. Я в такому ж режимі проходив останні два асасіна, ті, що в РПГшні. They are none of these things, but something else.
Templars. The Templars are a part of the Crusader army. Or so they'd like King Richard to believe. No. Allegiance is to Robert de Sablin, some mad idea that they will так, stop the war. Орієнтуюсь за вонню з їхнього рота. You have no idea, Malik. But tell me where they've been seen. I should be after him before he slips away. Three places I can say for certain. West of here, near both a guard tower and a hospital. And to the southwest, at the Church of the Holy Sepulchre. See what you can learn. I will do the same. I'll be quick as I can. Stay safe, my friend. Alrighty, boys. Скучний проект. Ти думаєш, я цей міцний господарник, чи як там? А що розповідати про професію? У двох словах це щось середнє між розробником і системним адміністратором. Ти допомагаєш розробникам займатися своєю роботою, розробкою, і не паритись про те, яких код буде доставлено на продакшн або систему, де це протестується. Тому сучасний автоматизатор в IT. Проекти, більшості на яких я працював, я не можу називати, бо я підписував NDA по більшості з них. І з такого, давай, попередня моя робота була з компанією, яка... Як це? WMS, Warehouse Management Solution. Магазини американські, не тільки американські. Ні-ні. Я не скажу, в якій саме компанії я працюю. Так, я працюю офіційно в компанії, в якої є представництво в Україні. Одна з великих галер в Україні, про яку практично нічого не чули за кордоном, бо за кордоном ніхто про них нічого не знає. Проєкт один пов'язаний з складами для магазинів американських. Другий пов'язаний з компанією, яка займається постачанням електроенергії в Америці. Теж однією з найбільших. Зараз компанії, яка... Кабельне телебачення. По-моєму, кабельне телебачення — це основний напрямок. Вау. Тебе... Alrighty, boys. Точно, точно. Я визиваю секретний чорний гвинтокрил, який прилітає за мною, щоб полетіти в секретний дата-центр і вставити секретну флешку. У Львові, у Києві точно є, я не впевнений, чи у той компанії, в якій я працюю, є представництво в Львові. Я знаю про одну компанію, яка є представництво у Львові. Але, знову ж таки, я не буду підтверджувати чи спростовувати інформацію з приводу того, де я працюю. Тіммейтами навряд чи, бо мій проєкт, він лише для тих, хто фізично знаходиться в Америці або Канаді. Ти знаєш, один із тих проєктів, де дані не повинні виходити за межі країни. Відповідно, по контракту ти не маєш права підключатися навіть до робочого VPN-у не з... Америки, Канади або однієї з країн Європи, з якою є договір. Ну, не з країною, а якось там це, коротше, все
бюрократична складова. Ну, я не збирався зістрибувати. Лізь нагору. Колеги, я б сказав колеги, найкраще слово, яке в даному випадку може бути. Тіммейти — це ті, хто в одній команді працює. Тобто, якщо ти будеш працювати на мій проєкт. Не падай. Альтейра, що сталося з рукою? Так, але ж я кажу, що одна з країн Європи, але... Очевидно, що не Україна. Якби була Україна, мені б не обов'язково було навіть переїжджати в Америку для того, щоб працювати. Так, що тут у нас? Save Citizen попереду і Pickpocketing позаду. Why are you doing this? Я не можу підтвердити чи спростувати це. Я ж казав, ви можете назвати всі топ 5 IT-компаній України, і, скоріш за все, одна із них буде та, в якій я працюю. Все, можна влазити? I'm a hurting you? Пане, годі мене бити? Нормально ми так контратакували. Давай, зроби ідеальну контратаку. Отаку. Отак от моїх. Я міг сказати і топ-10. Це ж не значить, що вона на третьому чи на п'ятому місці. Це значить, що вона просто входить в п'ятірку. Я насправді не слідкую за тим, на якому місці зараз українська компанія знаходиться, бо я... З моменту, коли ти приїжджаєш в Америку, ти вже не працюєш в українській компанії. Ти працюєш за контрактом в американській компанії. Keep away from me. Так, одного врятували, тепер ліворуч. Десь тут pickpocketing. I will pick your pocket. Серйозно? Вони всередині? Блін, не кажи, що типи, яких мені треба обікрасти, вони всередині. Ну окей, я ж наче був всередині. Oh, shut up. Так. Ви серйозно? Чого четверо скажених ходить всередині будівлі, яка охороняється? Так, добре. Станемо там, де їх не так багато. Відпусти камеру. Take the map I've given you and see that the guards are placed accordingly. We'll be safe enough during the procession. It's the burial that worries me. Easy for our enemies to hide amongst the crowd. If you're so concerned, why not post your own men? Search the site yourselves. Our presence here has caused enough chaos. I can only imagine how the people would react seeing Crusader soldiers marching across their holy ground. Then perhaps you should not attend at all.
He was our friend and brother, and we will honor him as he passes from this world. You insult me by suggesting otherwise. I'll post them in. I don't want trouble either. Then stop trying to make it and do as you've been asked. Ні, ну зараз уже може менше. Я не лупись на мене. Ідеально. Ми вкрали за секунду до того, як нас знайшли. Знов мене назвали імбіцилом. Ці чуваки, які стріляють постійно. Так, я дивлюсь вперед, ментре ліворуч назад. Сюди, так? Тепер не зламали собі ноги, але побігли в іншу сторону. Ну, звісно ж. Завтра, якщо завтра буде стрім, бо є ймовірність, що завтрашнього стріму не буде, ми продовжимо грати в Hogwarts Legacy. Неділя зараз у нас день Hogwarts Legacy. Я маю пройти компанію, бо я так і не пройшов її через той баг, який був присутній у грі більше 3 місяців. За відчуттями, а фактично трошки менше. Назад. Він з того боку, так? Вон він стоїть, я його бачу. Хурда? Чи набой нам якийсь орсін? Ого, ого. Ого. Зламали руку, зламали ногу. Отак і покінчив життям Серега. Не можеш бобаги? Ordered to kill as many as I can before the burial of your latest victim, Mudged Udin. I am sure if it were your mission, it would be done in no time. I have learned much while looking for those Templars. I will share valuable information with you when you get back. Скільки? 1, 2, 3, 4. Знову 5. Окей. Так. Ліворуч 2 повинно бути. Так, одного вбили. Бачу другого. Ти серйозно? Це все через тебе. Скажений дядько. Імбіцил, дай. О, май гад. Jesus Christ. О, демігайс. У мене, по-моєму, в Хогвартсі лишилося пару штук, яких я не знайшов. А так майже всіх зібрав. В тих локаціях, де був. Тобі по-хорошому треба мати третього лохомору для того, щоб мати доступ до всіх. Jesus Christ, і Jason Bourne. Давай. Влаштуємо техаську різню бензопилою.
Іди сюди. Все одно мене побачиш. You came along when you did. Whoa. Another minute and they would have made off with me. Нічого собі. Ух, 3 з 6. Ну, їх хоча б тут мало. Так, добре, добре, добре. Спроба номер 2. Спроба номер 2. Де цей тип? Ліворуч від нас. Of course. Have you seen all the vile Templars in town? I have been ordered to kill as many as I can before the burial of your latest victim, Majd Udin. I am sure if it were your mission, it would be done in no time. I have learned much while looking for those Templars. I will share valuable information with you when you get back. Так. Стоп, а чо їх тільки 3 підсвічується? Воу! То що 3 з них зібралися разом? What the heck? Троє типів стоїть поряд, мені їх треба вбити 3. Розходьтесь. Блін. У мене був не той ніж в руках. Трошки лоханувся. Так, добре, я зроблю перерву на буквально пару хвилин. Треба відвідати одного високопоставленого дядька в білому кабінеті. Скоро повернусь, не сумуйте.
Так. Ми повернулись. Ваше здоров'я. I have been ordered to kill as many as I can before the burial of your latest victim, Majd Udin. I am sure if it were your mission, it would be done in no time. I have learned much while looking for those Templars. I will share valuable information with you when you get back. Leave now and I'll let you live. You what? Leave now and I let you leave? Так. Правильні не ніж обрали. Швидше, хлопці, розходьтесь. Боже. Якби ми були в другій чи в третій частині, де там можна одночасно двох бивати, було б простіше. Іди. Так, один. Да ну! Я зрозумів. Мені треба просто відбігти кудись далеко, щоб вони задеспавнились. Інакше без варіантів ми не зможемо пройти цю місію. Це буде максимально... максимально довго і нецікаво. Я не знаю, наскільки далеко я повинен відійти. Цього, мабуть, ще не вистачить. Десь так. Та... Ти вибачаєшся, наче я сказав так, щоб ніхто... ...і при яких... ...не виходив з мого стріму. Ні. Дякую. І тобі гарного дня. Вистачити. Я постійно кажу, якщо є інші справи, якими можна займатися, замість того, щоб дивитись мої стріми, будь ласка, займатися цим. Вихідні дні вони для того, щоб відпочити. Я відпочиваю граючи. З 4 ранку до 9. Далі я відпочиваю своєю сім'єю. Хороше питання. Сьогодні я ліг о 12.30. Тобто я спав 3 години і 15 хвилин. Так. Іноді я можу півгодини ще поспати в обід. Я після того, як всі мої коли закінчуються, вмикаю собі таймер на 30 хвилин і можу йти поконяти. Працюєш вдома? Отут що? Ага, один праворуч.
так. Так, так, так. 4 хвилини ми вже вбили 3. Давай тепер подумаємо. Лишилося двоє. Один у мене за спиною трошки лівіше. Так, один зараз ліворуч. Акуратненько, акуратненько. Блін, жовта одежинка. Привіт, привіт. Він десь на горі? Так. А лиши мене. Де останній? У мене за спиною. Окей. Треба далі пробігти. Оцей от? Ні, це не він. Чорт, забирай, мені треба, я не можу цього вбити. Якщо я вб'ю цього, то мене попалять. Так, так, так. Уф, уф, уф. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Попалять, супер. А, так, вперед і оббігти ліворуч. Я зможу оббігти? Тут є де? Є. Хвилина 57. Уф-уф-уф-уф-уф-уф. Де він? Зараз ліворуч від мене. Бачу. Так, всіх вбили, і тепер повернутися до тіпа. Уф! Далеко ліворуч. Так. Біжи, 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 біжи. So hungry. Ні, уже ліворуч тут. Так, так, це воно. Ось він. Фух, Жесть. Ну я працюю на двох роботах, у мене варіантів других немає. Що ти хочеш стрімати, працювати на одній роботі, працювати на другій роботі і при цьому ще й бути хорошим сім'янином, то про сон треба забути. Так, так, 100%. Ні, якщо це негативно впливає на твоє сімейне життя, найкраща рекомендація буде забути на деякий час про ігри.
Окей, окей, так. Стрім триває трошки менше, ніж зазвичай, але ми будемо закінчувати на цьому зараз. Так, у мене є певні справи, які мені треба зробити. Треба справи деякі зробити сьогодні. Так, у нас трошки коротший стрім. Я не попереджав, бо я не був впевнений, чи доведеться раніше закінчувати, чи ні. Виявилося, що справи вже зараз у мене є ось така справа. Тому нічого не можу сказати про завтрашній стрім. Я постараюся, але не буду обіцяти. Можливо, він буде пізніше, можливо, його не буде. Якщо не буде, то наступний буде десь у вівторок чи в понеділок. Слідкуйте за моїм Діскордом, я, скоріш за все, там все напишу, що та як. Всім гарного дня. Зараз швиденько відправимося в чат. Відправимося в чат до Соні, чому б ні? Вона дивиться, по-моєму, передачу на Ютубі з львами на джипі. Ні, що ти, я нічого не приховую. Я людина відкрита, все розповідаю, як на духу. Ось так. Тому, що вам сказати? Дякую, що були з нами сьогодні. Так, ми не закінчили Assassin's Creed. Я навіть трошки радий, я не хотів би закінчити її отак от. Просто взяти і закінчити. Хочеться трошки ще потягнути. Перша частина дуже швидко чомусь проходиться. Дуже. Вона найменша, так? Але ми вже готові. Ми готові до наступного тижня. Наступного тижня точно закінчимо Assassin's Creed. Перший, продовжимо другий. Давайте я швиденько зайду в Twitch, щоб привітатися. Я сподіваюся, що наш стрім зараз не закінчиться, поки ми рейдемо. Але так, гарного вам дня, вечора, ночі. Дякую, що були з нами. Дякую, що спілкувалися в чаті. Вас було багато. І це мене радує. Більше одного вже багато. Багато — це добре. Добре — це непогано. Всім до зустрічі. Ще побачимось. Побачимось, коли побачимось. Або не побачимось. Все залежить від вас. Не від мене, в основному. У мене стріми практично завжди вчасно приходять. Всім па-па!